водопад в місті Сколе на річці Опір. Невеличкий, метровий. Люди відпочивають. Гідромасаж ми називаємо. Красивий. Туди, в сторону Закарпаття, сюди вже в сторону Львова. Річка Опір. Вон міст через річку Опір. Красивий метровий водоспад. Там дуже є лікувальний гідромасаж. Якщо під нього вон там дівчата стоять. І в них гідромасаж. О. Займають гідромасаж. Лікувальні процедури. Там другий то і так цілий. От такий красивий. Водоспад. Не пожалієте. Хто прийде, не пожаліє. Метровий водоспад на річці Опір в місті Сколе. Джакузі. Гідромасаж. Та вже